Майя Базарова продає продукти довгого зберігання на одеському ринку «Привоз». Розповідає, останній тиждень виник ажіотаж на сіль. Щодня зранку продавчиня отримує поставки зі складу. Нову партію розкупили за годину. У нас сьогодні була соль, кілограм 40 гривень. Було 500 кілограм, ми продали все, мішками брали. Ну, тому що тут люди колбасу солять, сало солять, да, і соленями, да, займаються. От вони хотіли купити. Ну, ми так старалися, щоб всім платили. По 3-2 кілограми. Всі довольні, всі нормально. Таку табличку можна побачити на більшості прилавків ринку. Одна з відвідувачок, Марина Осадчук, розповіла, розбирають шаленими темпами. Їй пощастило, має запаси. У мене є один пакетик солі і, мабуть, це досить на рік або на два. Я не буду в паніці біжати, бігти і закуповувати багато солі. Вчора в групі говорили, десь прибула сіль. Через півгодини її вже немає. Тобто ажіотаж є, і люди купують швиденько, роблять собі запаси. Ігор та його дружина прийшли на привоз за продуктами. Чоловік розповів, довелося купувати сіль, яку привезли з-за кордону. Смотрите, ми взяли в ідеалі 25 румунська соль, 25 гривень кілограм, вона ще була, стоїла по 16,80. 25 кілограм. Да. І ми поділимося серед родственників і все остальне. Як би отак. Но сейчас она просто исчезла. Вчера мы специально ехали, хотели что-то взять еще, но ее просто нет. На сегодняшний день не йодированная наша нормальная соль. Ірина Агапова купує продукти здебільшого на привозі. Каже, чула про ціни в 100 гривень за кілограм. Соль, говорять, ясно, дорого. Ну, я не видела дорого. Я не видела ні дешево, ні видела дорого. Дай Господь буде, іностранная буде соль. Не умрем. Будем живы, не умрем. Все будет хорошо у нас. Дефіцит виник через зупинку єдиного підприємства з виготовлення повареної солі у зв'язку з бойовими діями, розповів економічний експерт Сергій Якубовський. Проте вирішити проблему можна за допомогою імпорту. Я думаю, що панікувати не треба, тим більше, що, опять-таки, цей товар легко імпортувати в Україну. Ну, через транспорт, железнодорожный, через автомобильный транспорт. Опять же, это не бензин, который требует специальные средства и так далее. Да, безопасность. Соль можно перевозить чем угодно. Поэтому я думаю, что этот кризис завершится быстро. Дмитро Васильєв, Дмитро Бадера, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одеса.